Інформаційний вечір на телеканалі «Аверс» триває. Вітаю усіх, ця студія продовжує свою роботу. Ну, у цій порі традиційно спілкуємося у форматі «На часі гість». З вами Вікторія Олещенко, моє шанування усім глядачам, хто цієї вечірньої пори разом із нами. Ви знаєте, тему цієї розмови, якою будемо опікуватися упродовж тих останніх півгодини нашого інформаційного вечора, студійника так званого, так, підказала мені інформація з Європи. Я от подивилася і з'ясувалося, що німецькі притулки, вони просто збиваються із ніг, бо не можуть задовольнити попит людей на елементарно на домашніх тварин через те, що карантин спровокував от зменшення пропозицій на ринку породистих так тварин, то там німці охоче забирають пухнастиків із притулку і готові на все, аби тільки це сталося і відбулося. Ну а те, що відбувається у нас, я би сказала, радикально, ну така інша ситуація. У нас посеред ночі такі собі великі гуманісти у коробках підкидають чотирилапих малюків під ворота, куди би ви думали, Луцького зоопарку. Чи може цей заклад на сьогоднішній день прихистити усіх, хто от волею-неволею опиняється на їхньому порозі? Чи це передбачає на сьогоднішній день статус і поняття зоопарку як такого? Про це і не тільки, і про гуманізм у тім числі. Спробуємо поговорити, я розумію, час дуже обмежений, але в будь-якому разі хоча б якісь акценти розставимо у цій історії і ситуації. Людмила Денисенко, директор комунального підприємства «Луцький зоопарк» у студії «Аверсу». Пані Людмило, доброго вечора вам. Доброго вечора. Ви знаєте, я подивилася на вашій сторінці, і я зараз попрошу наших режисерів на екран вивести те, про що я, власне, і сказала, і говорила, а ви спробуєте, ну, не знаю, пані Людмило, ну, просто пояснити, як вам побачилася оця історія і ситуація. Це коли посеред ночі принесли коробку. Я не хотіла вже, щоб ми показували, як це виглядає. Просто подивіться, хто, от кого побачили працівники зоопарку вранці, от коли прийшли на роботу. Ось, подивіться, будь ласка. Я розумію, що з гуманної точки зору, пані Людмило, ну, зробили те, що могли, ну, як здається, людям, так? Але що зробили в результаті, чи можете ви на сьогоднішній день собі дозволити прихистити ось таких тварин у зоопарку? Ну, насправді, намагаюсь говорити не емоційно, тому що справді емоції переповнюють. І переповнюють ще від вчорашнього ранку, коли поставили до відома, що такий є подарунок під воротьми Луцького зоопарку. Насправді у зоопарку на даний момент утримується 1700 тварин, які теж потребують нашого догляду. Перед зоопарком стоять свої цілі – узбереження генофонду тварин, узбереження тварин, які зникають або є на межі зникнення. У зоопарку є функція науково-просвітницька – розказати, в яких умовах перебувають тварини, для чого вони потрібні. Це є завжди живе спілкування з людьми. Постійно до зоопарку чи періодично підкидають собачат, кошенят, ну, домашні приплоди, скажімо так. У кожного працівника зоопарку на даний момент є від однієї до двох, до трьох тварин, які були забрані в свій час із зоопарку від таких підкинутих. В моменті на увазі просто порозбирали додому? Просто забрали додому, тому що розуміли, що справитися не можуть. Учорашні цуценята, ну, по-перше, ми стали перед вибором, куди їх взагалі подіти, хоча б на одну ніч. І хто бував у нас, він знає, що у нас вільного куточку і взагалі приміщення, де би можна було, я не знаю, якусь клаптику рвати, немає. Кожен вільний куточок у зоопарку, будь це приміщення бухгалтерії чи приміщення адміністративне, яке складається з двох невеличких кімнат, там теж є тварини. Там є рептилії, там є ігуани, там є маленькі примати. Там є черепахи, жаби, квакші, кожен куточок зайнятий. Ми коли стикнулися з цими малятами, ми зрозуміли, що єдине вільне місце, де ми можемо надати, це кабінет ветлікаря, який теж має розміри 1 на 2 метри, і у якому перезимовує пітон жорік і полос ще. От до тих ми поселили поки що собачат, звичайно, що обігріли. Я так розумію, стрес для всіх, так, пані? Стрес для всіх, так. Потрібно було чимось відгороджувати пітона, тому що це для них був, для нього це був, ну, як би жорстоко це не звучало, якийсь потенційний харч. Ну, це факт. Цуценята у шоці, і цуценята видно, що домашні, тому що вони реагують на людей, вони, так, вони не втікали, вони не намагалися там скавенчати, ну, вони справді почувалися зрадженими. І просто я відразу на своїй сторінці написала, що цуценята поїдуть у інше комунальне підприємство. І хоча багато закидів в інтернеті було, що вам що не шкода, ви знаєте, що там цуценята не виживають. Я вам скажу, що мені в першу чергу шкода тварин, які є у зоопарку. Тому що є багато хвороб, які спільні з
підкинутими тваринками і ризикувати життям наших підопічних, ми просто не маємо морального права. Все-таки ми на інше комунальне підприємство ми не привезли вовка, лебідя, хоча і таких тварин вдосталь, яким ми надаємо допомогу, реабілітуємо, деяких вдається випускати, повертати назад у природу, але більшість все ж таки скалічених лишається жити у зоопарку. І, звичайно, нашим пріоритетом є надання допомоги диким тваринам і птахам, яким на території, не побоюсь сказати, Волинської області не надасть допомогу ніхто, окрім зоопарку. І цього року ще перший лебідь, це був 2 січня. Минулого року перша тварина, якій ми надавали допомогу, це теж був домашній кішки, вже, правда, однорічні, 3 січня. Тому просто ще скажу, що мало хто знає, що на території Луцького зоопарку утримується 16 собак. І якби, не дай Бог, було якесь місце, ми б, звичайно, їх би спробували допомогти і доглядіти. Але місяць тому до зоопарку повернулися цуценята, яких було підкинуто 30 серпня, які були тільки знайдені на смітнику, їх приніс хлопчина, тому що йому теж у іншому комунальному підприємстві відмовили. Він приніс їх до зоопарку, їх було 7, вони були тільки новонароджені, там ще й пуповинки, все, абсолютно. В зоопарку немає скільки волонтерів. Добре, що на той момент одна волонтер, пані Вероніка, вона нам допомогла, зголосилася забрати їх до себе. Зоопарк надавав харчі, надавав молочну суміш, адаптовану для вигодовування цуценят. І з 7 вижило 3, а з 3 вдалося прилаштувати лише 1. 2 повернулися на зоопарк. Як би ми не шукали їм знайти руки, якісь хороші нові сім'ї, поки що результат нульовий, тому що попит перевищує пропозицію. Набагато, дуже багато тварин зраджених, викинутих, привезених навіть до Луцька є, які в пошуках домівки. Ми, відповідально ставлячись до життя кожної тварини, розуміємо, що ці цуценята будуть проживати у зоопарку мінімум 10-12 років. Прийти свою старість від молодості до старості, і ця зима була складна. Якщо ми поруч з тим, щоб обігріти приматів, там, рептилій, так, підтримувати температуру, ми ще шукали, куди можна сховати, чи де зігріти тих собак, які є у нас, і тих собачат. І їх забрали на кухню, там відділяли, це вольєри, це просто, говорю, як в касті рукавичка просто. Є кози, є вівці, є кури, є поні, є собачата. От всі мусять дружити в такому. І як би мені не шкода було сьогодні це зробити, але ми змушені були їх відвести на інше комунальне підприємство, у яких все-таки вужчий профіль. Вони займаються собачатами і кошенятами. Нічого іншого такого, щоб Луцький зоопарк відмовився, не було. Тому прийняли, дякуємо, що прийняли. Можливо, у тих людей, які так, як злодії, крадькома вночі принесли, можливо, у них з'явиться якась совість, і вони, це важко завжди, так, визнавати свої помилки. Я вам скажу більше, що якби вони навіть прийшли в день, у недільний день, коли у зоопарку є відвідувачі, і сказали, що цуценята насправді малі, вони потребують догляду, вони потребують ще докормлювання, тому що їм десь півтора місяця максимум, вони ще не є самостійними. І вони би сказали, що у нас є отакий припліт, можна ми якось будемо через вас, ми би на своїй сторінці поширили, ми би, я не знаю, пропонували самі відвідувачам, але це треба докласти зусиль. А ще саме більше вражає, що, звичайно, розгорнулася велика дискусія в інтернеті, чому на ласку віддають, а в зоопарку місця вистачає, а давайте в зоопарк взагалі ще половину зоопарку вкраємо і поставимо собак. Я дуже дякую тим адекватним дописувачам, які казали, що, які розуміють, що деякі собаки – це є природні хижаки для деяких наших підопічних. І тварини просто можуть боятися і не переносити сусідства з хижаками, і від того вони можуть гинути. Не можна так ставитися, що одних тварин ми дуже любимо, а інші, яким були шкодити, ніхто про це не думав. Тому є така ситуація, і її потрібно було висвітлити і на сторінці Луцького зоопарку, і на моїй сторінці як керівника, тому що я дуже добре усвідомлюю, що це лише початок. Починається березень. Весна тільки починається. Починається березень місяць, і
такі неконтрольовані приплоди, тому що у когось переконання, що тваринка має народити один раз, в інших переконаннях, що у нас завжди ж розбирають всіх малят. Таке є, але потім, як не розбирають, у нас такі гарні просто бувають тварини під зоопарком підкинуті, що диву даєшся, як їм не можна було знайти господаря. І більшість – це окрім ще собак, які ще проживають, які несуть, звичайно, охоронну функцію, у зоопарку мешкає близько 30 котів, які є теж на своїх відділах. Ну, одного такого котика ми зараз можемо побачити, просто щоб ви зрозуміли і подивилися, це те, що стосується, коли люди говорять про те, яке гуманне або негуманне ставлення, або ділять-не ділять тварину зоопарку, ось такі ухожені, гарні, задоволені життям, отакі у нас котики в Луцькому зоопарку живуть, і те, що каже пані Людмила, от їх нас 30. Ну, то ще з котиками, ви знаєте, якось одна справа, вони трошечки інакші, і я можу зрозуміти, чому отаку кількість ви лишили на території зоопарку. Ну, вони принаймні можуть ловити мишей, так, їм не потрібна будка, їм не потрібна огороджена територія, і вони можуть вільно справді ходити на територію. Ну, та й тихіші вони, пані Людмила, поводяться вони трошечки інакше відносно, так, сусідства отих наших усіх мешканців, яких ми любимо у зоопарку, це якось я можу зрозуміти. Але в будь-якому разі я не дуже можу зрозуміти, скажімо так, от ставлення людей. Ну, добре, що знайшли дорогу, так? Ну, тепер всі, мені здається, знають Луцьку дорогу до Луцького зоопарку, ми активно про це говоримо і запрошуємо, і кажемо, приходьте, і акції різні, так, і цікаві свята, і усе інше, і як тільки пропагуємо так, те співжиття людини із дикою природою, але маємо просто от таку ситуацію. Ну, не можемо ж ми зачинити двері. Як ви вважаєте, пані Людмило, яким чином можна вирішити цю ситуацію? Тільки от звертатися до людей, щоб вони дійсно показували на практиці, які вони гуманні люди. І як вони повинні ставитися, власне, і до тих своїх улюбленців, ну, яких вони свого часу приручили. Ну, ви знаєте, це взагалі, звичайно, стосується не тільки собачок і котиків. Насправді до зоопарку приносять багато домашніх кроликів, щурів, чи лабораторних, чи біленьких, черепах. По суті, це теж є зраджені людиною тварини. Тому що, обираючи домашнього улюбленця, не всі дають собі чітку відповідь, що тваринка потребує догляду. Можливо, ви не завжди зможете поїхати у відпустку, бо вам прийдеться шукати, куди його дати. Того самого кролика, хто його буде доглядати, за ним треба прибирати, і тривалість життя його 5-7 років, він буде біля вас. Тварини насправді вони дуже звикають, і вони є соціальними, ті одомашнені тварини. Коли людина зраджує, вона може собі придумати, що це може бути алергія там, дитини. Ну, це все треба продумувати, це має бути відповідальність. І коли приносять до зоопарку, ну, нам в першу чергу боляче, і ми забираємо. Нам кролів за минулий рік принесли декоративних від 50 до 60 особин. Просто. І коли люди через 2-3 місяці приходять і говорять, ми вам там кролика віддавали, можна ми на нього подивимося? То я вам скажу, що такі випадки були, що просто тварина гинула, коли бачила своїх хазяїв. Це теж легковажність. І, напевно, думання те, що у них немає серця. Насправді, вони все пам'ятають. І я вам скажу, що працівниці відділу, які є на кроликах, вони просто мене просили, як керівника, заборонити приходити. Щоб ви не приходили. Так, заборонити приходити, тому що потім плаче весь зоопарк. Навіть ту кіцю, яку ми побачили на екрані, вона теж була підкинута. Вона рік уже мешкає у нас, але 2 місяці тому вона дуже сильно захворіла. І, звичайно, її прийшлося лікувати. І пішли немалі кошти. І самі працівники, тому що статті витрат у нас немає на такі приплоди домашні, скажімо так. Але я вам скажу, що вона наскільки відчуває, що її врятували, що вона просто за кожним, хто долучився, хто додому забирав її, хто на капельниці возив, хто вигрівав, хто корм приносив, всі долучі. Вона бігає за цими працівниками просто з такою вдячністю, що вона відчуває і знає, що їй дали ще одне життя, тому що вона дуже близько була вже до смерті, скажімо так. Тому повинні бути якісь уроки доброти, напевно, і уроки відповідальності. Тому що любити, годувати ми всі можемо. А дати, знайти нову домівку, прихистити. Тварини на вулиці – це теж не вихід, який є у нас. Тому що вони взагалі під загрозою. Вони під загрозою бути збитою машиною. Вони під загрозою, не завжди волонтери всіх можуть опікувати тварин.
тому що є собаки, які мігрують. Вони мігрують по місту, вони в одному районі, в другому, в третьому. Їх не спасе те, що навіть на них можуть натравити інших собак. В них можуть бути бої на території. Вони можуть от при таких морозах не знайти собі їх, ніхто не пустить у під'їзд. І я вам скажу, що все-таки діти і бояться тварин. І це теж з повагою треба ставитися до того, що дитина може боятися, і треба пояснювати. Може бути панічний страх, але це треба проговорювати, розказувати. І, можливо, дійсно, починаючи з дитячих садків, як це? Тому що, знаєте, всі ми емоційні і на якийсь період свого життя дитячі, ми завжди говоримо батькам, хочу собаку, все, буду доглядати, буду ходити, буду там, не знаю, гуляти, все. Мені батьки першу тварину купили у 8 класі, на 1 вересня 8 класу, і мама принципово будила мене 2-3 рази, коли собака хотіла в туалет, вона знала, що це відповідальність. Цей пес прожив з нами 12 років. Це від початку навчити гуляти, навчити бути соціалізованим, навчити бути дружнім до людей. Це перші прививки, перші команди, це вивчити вас, і це старість. Це старість тварини, яка теж є невідворотнім процесом і який є болісний. Тому що коли тваринка проживає з вами повне життя, це якась частинка вас іде. І це теж треба пережити. Тому от про таке треба розказувати. Це не іграшка. От я вам скажу, що ще великий вплив робить телевізор. Коли був серіал «Київ день вночі», там був єнот. Після цього просто масово пішла мода мати єнота. Тому що у серіалі його не показували, що його годують, що за ним прибирають. Він якийсь такий був, ну, як нам здавалося телеглядачам, що він спокійний, сам він тільки собі, спить так, сам. Так. Прийшли його гарно, так погралися, лапки подивились. Ніхто ж не знає, що єнот, він спить вдень. Вночі він бушує. Які б ви не прийшли замучені з роботи, вам не вдасться поспати. Це перше. Такі тварини, вони мають такий специфічний запах. Це є дикі тварини, і з інстинктами ви не поборетеся їхніми. Можливо, зараз покажуть цю лисичку нашу, Арію. Так, давайте подивимося, власне, ті тваринки, які прийшли в зоопарк, стали частиною зоопарку. Ну, от з таких міркувань, що ви розповідаєте. Ну, господарі прямо казали, що вони перестали розуміти, чому коти перестали ходити в хату. Просто вони до неї дуже прекрасно ставилися, вони відповідальні, вона стерилізована, вона всіма прививками. Але є інстинкти лиса. Вона мусить заривати їжу, яку їй дають. Вона мусить мітити територію, яка є. Вона повинна інших тварин навіть десь змістити своєї території. І це добре, коли власники розуміють, що вони не можуть дати раду до кінця, і що це не є домашня тварина, і її не можна одомашнити. Так само, як і другу нашу мешканцю Ливеня. Яку так, теж... є у нас ще одна така ніби так. Як домашня тваринка. Ну, дуже мила, правда? Але ну, точно не домашня. Але не домашня, так. Ну, власнику теж ми все-таки з ним змогли домовити, що не можна таких подарунків навіть приймати, і що це дуже велика відповідальність. Але я вам скажу, що іншого такого подарунку Лицький зоопарк просто не прийме. Тільки не прийме по тій же причині, що немає місця. Нам прийдеться будувати, а їх немає навіть де будувати, бо і території немає. Немає, просто немає місця. Якогось вольєра. І тому, ну, от такі, ну, не знаю, такі вияви, що одомашнити домашню тварину, вони не проходять. Ну, і в нас є ще один такий варіант, пані Людмила, ми з вами опустили такий момент, це коли так ми думаємо, що ми робимо добру справу, так, коли підгодовуємо тварин, диких тварин, так, а вони потім, тоді, коли ми десь час втрачаємо або не знаходимо ту свою улюблену, або не можемо прийти, і в результаті такі тварини, так, вони будуть залишатися у зоопарку, іншого просто не дано. Ось, у вас є такі тваринки, я розумію, що оті білочки, які от у нас є там одна, покажіть, будь ласка. Ясна річ, що це не той варіант, але в будь-якому разі просто ну так вийшло, що втрапили вони до вас, тому що так і мама загубилася, і дерева не стало, так. Але погодьтеся, у нас є тварини, які живуть у нашому парку, так, і ми їх годуємо дуже активно, так як самі собі розуміємо, і ясна річ, що потім доведеться все-таки доглядати їх так. Вам. Так, ви правильно говорите. Я сьогодні, ідучи на роботу, побачила дійсно, ну, людей, які ходять, стукають горішками, вони підгодовують білочок.
І я себе зловила на думці, що коли були ці страшні морози чи снігопади, я не бачила жодного, який би прийшов і підгодовував. І мені згадалося у Канаді, у парках заборонено годувати диких тварин, у тому самому, і білочок. Тому що тварина перестає собі робити запаси на зиму, вона вас очікує, у неї немає запасів, а ви можете так не прийти. І просто почалася масова гибель тих тварин. Тому влада заборонила підгодовувати на території парку, щоб не втручатися в природу. Ну, я завжди люблю говорити, що природа, вона саморегулюється. Навіть якщо ми побачили білочок, так, дерево зрубали, вони були гніздо у милі. Мами інстинкт самозбереження, тому що вона розуміє, спрацював. Вона, ну, дуже рідко, які тварини кидаються там і будуть їх забирати, вона зрозуміє, що вона може дати інше потомство, і вона поверне їх в природу. Ну, в цих так сталося, але дуже добре, що принесли їх нам, працівники їх зоопарку їх вигодували, і ми, звичайно, не можемо їх вже повернути у дику природу, тому що вони орієнтовані на людину. У нас завідувач складом, вона з ними півтора місяці в сумці носилася на роботу, з роботи з білоченятами, тому що вона міняла їм воду, у них була грілка своя, їм треба температуру було підтримувати. Вона навчила їх перші горішки їсти після молока, це теж є. Це дуже складний процес, іде переводу навіть із молока, от як ми і левицю, перевести від молока на м'ясо. Яка це має бути дозування, скільки має бути, щоб шлунок навчився виробляти ці всі ферменти, перетравлювати. Чим функції мам виходять на працівників зоопарку. І подекуди таких підкидишів є так багато, що люди можуть не справлятися своєю роботою, тому що штат не такий великий, але й тварин багато. Якщо от, там навіть лебеді, то це натерте, от зараз у нас 16 лебедів. І ще два одного з коваля привезли буквально на тій неділі, в нього пошкоджена лапка. І один у нас теж є, ну, скалічений. То їм, щоб натерти тазики, це треба три рази в день годувати. Це має бути мішанка, це, звичайно, не один хліб, як у нас більше придумали, чи хочуть так годувати. Це є суміш і зернових, і овочів натертих, і додається риба, яка має бути в раціоні навіть лебедя. І тому це все вручну. Це немає комбайнів, немає апаратів. Це люди відповідально мають ставитися до того, а це ще є й процедури. От того треба колоти тим завтра, там лебедя треба колоти тим. Буквально вчора з собачатами після обіду привезли сову, яку збила машина, тому що деколи птахи природньо вилітають на світло фар, дезорієнтовані. І сьогодні буквально ще передали норку, яку теж привезли із найближчих сіл, напевно. Тому я говорю, що зоопарк просто він... Ну, Волинську область точно обслуговує. Ще тиждень тому, ні, місяць тому нам ще привезли з Рівненської області. Нам привезли лебідя з Рівненської області і привезли нам лисичку з Рівненської області. Коли я запитала у рятувальників, чому вибрали Луцьк, вони сказали, ну, бо до вас ближче було їхати. До їхнього зоопарку було їхати в два рази більше. Пані Людмила, ви знаєте, ми не зможемо цим ефіром вирішити проблему та, яка є. Я сподіваюся, що ми просто акцентували увагу і люди для себе зроблять певні висновки. У нас з вами хвилиночка до завершення ефіру. І я традиційно завжди кажу, що ви просто маєте можливість. Весна. Ми любимо свій зоопарк. Повірте, є люди, які готові на все, що завгодно. Просто скажіть, от як вважаєте, оте нагальне, що ми маємо, наприклад, і можемо поділитися. Чого чекають у зоопарку, окрім отаких подарунків, про які ми сьогодні з вами говорили? Те, що люди дійсно можуть прийти і допомогти. Руками, я не знаю, там, можливо, якимись технічними засобами. Просто скажіть, зверніться, от тих там 40 секунд є, прошу. Так, ну, звичайно, що Луцький зоопарк радо прийме будь-яку допомогу. Можна прийти, можна дійсно допомогти приготувати харчі, можна прийти зробити якусь декорацію разом з працівником зоопарка. Ясно, що не у всі вольєри буде доступ, і це будуть ті тварини, які є безпечні. Але і ці тварини, які у нас є, там навіть собаки, вони потребують вигулу. І ми це дуже добре розуміємо, що їм треба гуляти. І у нас подеколи не вистачає часу. Я навіть буває йду в обід, то я йду в свою обідню перерву і гуляю, кого можу взяти там. Тому допомога не буде лишньою, але найбільша допомога буде те, якщо кожен з нас буде приходити в своїх сім'ях,
своїми друзями говорити про відповідальне ставлення, що це не іграшки, що тварини теж мають душу і мають серце, що їм боляче навіть більше, ніж нам, тому що вони не можуть свої біль розказати. І я думаю, такими невеличкими кроками, ну і обов'язкова стерилізація домашніх тварин. І від навіть якщо ви когось прилаштовуєте, то це не повинні бути тільки слова, що ми гарантуємо стерилізацію. Ви повинні прослідкувати, тому що люди можуть забувати. Ми так само, коли когось роздаємо, ми потім дзвонимо і говоримо, ви не забули, що ми обіцяли стерилізувати, тому що одна собачка чи один кіт, кішка може принести за рік багато потомства, і просто це буде геометрична прогресія, яка буде рости, і кінця краю не видно. Тому будемо відповідальні, будьмо взаємовічливими і давайте поважати тих, хто живе поруч з нами. Спасибі вам. Чекаємо волонтерів, чекаємо спонсорів. Луцький зоопарк відкритий. І з директором Людмила Денисенко, директор комунального підприємства «Луцький зоопарк», була гостею сьогодні нашого вечірнього ефіру. Пам'ятайте, як казав де Сент-Екзюпері, про тих, кого ми приручили, ми за них відповідаємо. Дякую всім. Дякую вам, дорогі мої. Ну, на цьому студійна студія завершує свою роботу. Зустрінемося завтра обов'язково. Ну, а просто зараз новини.